24 травня у Мукачівському міськрайонному суді закінчився розгляд справи щодо резонансного вбивства, яке сталося у Нижній Апші того року. У нарадчу кімнату для винесення вироку судді пішли ще 22 травня у другій половині дня. І от нарешті пролунав довгоочікуваний вирок. Та давайте розглянемо усі деталі справи. 14 березня 2018 року сталася подія, яка сколихнула не лише Закарпаття, а й всю Україну. 14-річний школяр у себе вдома зарізав 15-річного товариша. Він жорстоко вбив свого друга, нанісши йому більше 20 ножових поранень. Василь Поп, так звали 15-річного юнака, який пішов до друга у гості і більше не повернувся. Урятувати підлітка медики не змогли. Спершу підозрюваного взяли під варту, але пізніше суд відпустив хлопця під заставу. На знак протесту 18 квітня з 11 години до пізнього вечора люди блокували автотрасу Мукачево-Рогатин-Львів у межах населеного пункту. Люди обурені, що вбивця, якому обрали запобіжний захід, домашній арешт розгулює селом, а другого хлопця не визнали співучасником. Нагадаємо, у грудні Хустський районний суд виніс рішення, яким підозрюваному було продовжено тримання під вартою на 2 місяці до 16 лютого 2019 року, але водночас передбачено можливість вийти на свободу шляхом сплати застави 160 тисяч гривень. І знову кілька сотень місцевих жителів заблокували автодорогу Мукачево-Рогатин. Загальний розгляд справи тривав більше року. Судові засідання відбувалися у закритому режимі. Як стало відомо, в суді були надані свідчення того, що вбитий 15-річний хлопець постійно знущався із свого однолітка і спровокував його на вбивство. І вже 24 травня біля будівлі суду зібралися усі небайдужі, адже ще кілька годин і стане відомо, що чекає на вбивцю школяра. Найбільше на вирок чекав батько убитого хлопчика. Вот смотрите, это был живой. Смотрите, вот еще, смотрите, раз, какой он был, смотрите. Давайте вот, что мы сделаем. Смотрите, какой урод сделали. Вот, смотрите. Прокурор просив у колегії суддів винести вирок у вигляді позбавлення волі на 15 років. Та з врахуванням вимог закону та обставин, які пом'якшують покарання неповнолітнього і відсутності обставин, які обтяжують його покарання, суд ухвалив. Смурда Василя Васильовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 116 КК України, призначивши покарання позбавлення волі на строк 3 роки 6 місяців. Початок строку відбування покарання Турда Василя Васильовича обчислювати з 23 квітня 2018 року із врахуванням періоду перебування його під вартою з 15 березня 2018 року по 5 квітня 2018 року. Оскільки обвинувачений визнав свою провину, то замість максимальних 4 років покарання школяр отримав 3 роки і 6 місяців ув'язнення. Крім того, суд стягнув на користь потерпілих 1,5 мільйона гривень моральної шкоди. Просить вибачення за вчинення перед своїми батьками, перед потерпілими та судом. Він шкодує, що так сталося. Підтримав позицію свого захисника щодо перекваліфікації його дій на статтю 116 КК України, по якій свою вину визнає в повному обсязі. Ствердив, що саме він скоїв даний злочин та спричинив Поп вказані тілесні ушкодження. За словами обвинуваченого, під час сварки від Василя Попа звучали образи та провокації в його сторону, і це стало причиною жорстокого нападу. В ході сварки, яка раптово виникнула між ними в стані сильного душевного хвилювання, зумовленого явною непристойною поведінкою потерпілого Поп, який висловив на адресу Турди своє ставлення до нього як до чоловіка та на адресу дівчини Алп, до якої обвинувачений мав почуття у формі особливого цинічного глузування. Вирок суддівської колегії, м'яко кажучи, не задовільнив громадськість. Родичі вбитого вже заявили про те, що будуть подавати апеляцію. Як можна це? Іздіватися, ані здіватися за вас. 3 роки. Убил 27. Обязательно будем подавать, потому что это нереально, потому что в других странах это за животное и больше срока дадут, чем у нас вот за жизнь ребенка и с издевательства от 10 и больше. Потому что реально он заслуживает. Конечно, но я бы говорю, от 10 и выше это реально, но не 3. Як стверджують адвокати потерпілої сторони, є багато доказів, які спростовують деякі покази свідків. Також обурені тим, що суд не взяв до уваги певні факти. В першу чергу це відео з камери відеоспостереження, яке підтверджує той факт, що підсудній не перебував ні в якому стані сильного душевного хвилювання. Після скоєння злочину вони вдвох вийшли в двір, в
вдвох вони шукали одіяло, яким потім був накритий труп. За всі ці судові процеси жодного разу не було допитано в судовому засіданні іншого і єдиного свідка скоєння злочину. Крім того, з таким вироком не згідна і прокуратура Закарпатської області. Відтак, як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, вони оскаржуватимуть вирок суду у зв'язку із невідповідністю висновків суду фактичним обставинам справи та через м'якість призначеного покарання після отримання повного тексту, проголошеного в суді вироку.